На вулиці вибухи, а в руках – вишивка. Чернігівська майстриня Ольга Костюченко під час бойових дій у Чернігові та поблизу нього не переставала працювати. Звісно, обстріли, звісно, це все, звісно, укриття. Коли я посиділа в укритті, я глянула на освітлення, о, я тут можу працювати, я тут бачу. Вишивала у підвалі і вдома на балконі, коли грілися. Жінка каже, коли люди бачили це, дивувалися. Один сусід прийшов, оце ти правильно робиш, це так заспокоює, ти ж міцна нервова система, ти молодець. Ну, жінки, ой, да, ти молодець, там вишиваєш, ой, так і я ж можу сину зробити. Можете, звісно, зробити, і я ж колись вишивала. І всі згадують, що вони колись вишивали, що вони ж теж можуть, і це ж не складно насправді. Часу на роботу було мало через складнощі з побутом, але вишивання допомагало відволікатися і заспокоюватися. Народна ж вишивка, вона виконується по рахунку. По рахунку ниточок основи і підкання. От майстриня сідає, задумала орнамент і починає рахувати. Один, два, три і пішли. І ти сидиш сконцентрована, ти маєш абстрагуватися і рахуєш. І слідкуєш за тим, щоб все було правильно пораховано. І навіть якщо ти сам не вишиваєш, а дивишся, як хтось працює, воно вносить певний спокій, якась така домашність. Ольга каже, в один момент їй захотілося трошки змінити початковий ескіз блузи. І в один прекрасний момент я сижу, думаю, я нашию так багато зірок, от прямо як на небі, щоб вона така була вся така красива і зіркова, і щаслива. І от я її дошию, і все буде добре. І я собі так от сказала всередині, і я так от працювала. І вона так дуже легко шилася, дуже приємно шилася. Загалом на створення вишиванки пішло близько 2 місяців. Завершувала роботу над сорочкою вже після деокупації Чернігівщини. Майстриня говорить, війна не дала її творчості негативних мотивів. Навпаки. Це не ті люди, які от здадуться, які дозволять себе топтати. Вони будуть намагатися творити красу в будь-якій ситуації, будь-то вишивка, будь-то квіти, садити дерева, щось плекати, щось будувати. Майстриня вже думає про наступну свою виставку. Теми її поки не розкриває, але каже, вона має нести світло і добро, які допоможуть жити далі. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.